На вулиці Гончій, 34, біля приміщення Академії Державної пенітенціарної служби України ремонтують тротуар. Дерева спиляли. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав голова ГО «Екомісто» Сергій Безбородько. В понеділок він побачив залишки дерев і зробив фото. По зрізах видно, що це були дорослі, здорові дерева, що це були липи, клен серебристий. Ось 3 чи 4 клени і більше 10 лип. Їх вік мені важко встановити, але по фотографіям і по опису це близько 30-40 років. Ось яка вартість цих дерев мені невідомо, але це сотні-сотні тисяч гривень. Вартість дерева збільшується щороку, каже Сергій. Адже з віком воно виробляє більше кисню, погинає більшу кількість вуглекислого газу, робить потрібний для міста затінок, затримує на листі пил. На жаль, як ми бачимо з цих подій, дерева видалялися на вихідні, можливо, коли менше людей. Ну, я тільки можу припускати, чому саме в неділю була так термінова, треба було зрізати всі дерева, а вже в понеділок навіть карчувати пні за 2 дні. 16 жовтня на сайті петиції правозахисник Олександр Гашпар опублікував петицію про громадський контроль зелених насаджень. Вона отримала необхідну кількість голосів і її розглянули на сесії міськради, каже Сергій. Нам пообіцяли, що про всі такі роботи з видалення зелених насаджень будуть завчасно повідомляти громадськість для того, щоб ми мали змогу відреагувати. Наскільки я знаю, ці дерева були в дуже гарному стані. Вони не були ні аварійними, ні сухими. Написав запит на управління житлово-комунального господарства і на комунальне підприємство «Зеленбуд» з проханням надати акти видалення зелених насаджень, на підставі яких було здійснено вирубування, і копія рішення. Якщо ці дерева були здорові, то мало бути рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради про знесення цих зелених насаджень. Ну, як можна побачити, тут планується влаштування тротуару, ну, але просто це дикість. Невже неможливо було тротуар влаштувати зі збереженням цих дерев? Ми прийняли це рішення відповідально. Липи там ті, які були, там їх було 2 дерева повністю хворих, безперспективних хворих дерев. Да, вони високі, там, ну, вони практично були напівзасохши, без гілок там, і толку з них, ну, не то, що не було б, а це вже очевидні речі. Якби там була роща цих дерев, то можна було б його не чіпати. От, оскільки там вже наводиться лад, і це було прохання ректора, і прохання логічне. Ми висадимо 5-річні липи, так? Тобто, які, ну, з моменту висадки там за декілька місяців буде зрозуміло, що це за дерева, що з них буде. Тобто, в разі, там, якщо десь треба відбракувати дерева, ми пересадимо. Суспільне звернулося за коментарем до ректора академії. До кінця дня відповіді не отримали. Готові надати його коментар у наступному випуску новин. Юлія Кулик, Дмитро Фальшевський. Новини на Суспільному.